Загроза масштабного вторгнення з боку РФ зберігається. Зеленський зробив низку заяв, спілкуючись з журналістами в столиці. Чергова жертва режиму. Силовики в Мінську сьогодні затримали фрілансера «Радіо Свобода». ВООЗ скликає термінове засідання. Виявлено новий, потенційно небезпечний штам коронавірусу. Попередні підсумки дня підбиваємо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Насамперед повідомлення з фронту. За минулу добу на сході 14 обстрілів. Більшість з них із важкого озброєння. Ворог вів вогонь у напрямку Авдіївки та Лебединського з мінометів 120-го калібру. Поблизу Красногорівки застосував 82-й калібр. На решті ділянок незаконні збройні формування гатили з гранатометів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат, повідомили у штабі. 82-га міна. Летіла. Летіла з напрямку малої промки. Було 10 приходів. Це осколками посічено. Ці кущі. Це був перший приход сюди. Приходом військові називають влучання та розрив ворожого боєприпасу. Наприклад, такого, як оці міни. Це передові позиції в районі тимчасово окупованої Горлівки. Напрямок доволі напружений. Бувають такі дні, що не з того, не з цього противник провокує, відкриває вогонь із гранатометів, мінометів, кулеметів крупного калібру. От, явний приклад це був вчора, близько 12-ї години дня. Противник собі спланував роботу та не наніс ураження по зводному опорному пункту 82-м мінометом. Почули очетний виход і прислухались тут. Почули вже приходи були доволі таки близько. Да. Максим розповідає, діяли вороги дуже вправно. Половина мін вдарили по їхньому опорнику. Перших 5 це були пристрілочні, а решта вже лягли прямо по жилій зоні, де знаходився особовий склад, бліндажі. Все. Слава Богу, що ніяких втрат немає. Всі живі, здорові. Одночасно прилітало і вибухало по декілька мін. Роботав Васильок. Тому що кучненько і дуплетом приходи були. Васильок – це ще радянський автоматичний крупнокаліберний міномет. Ось такий, як на цих кадрах. А ось на цьому відео ще 14-го року ворог гатить із Василька просто із житлових кварталів Шахтарська. За минулу добу супротивник щонайменше ще 4 рази застосовував міномети під Авдіївкою, Красногорівкою та Маріуполем. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Ймовірність повномасштабної війни з РФ зберігається. Про це під час прес-марафону у зв'язку з серединою каденції заявив президент Зеленський. За його словами, Україна до будь-якого загострення готова. Ми щоденно маємо реальні розвіддані. Щоденно ми отримуємо дані не тільки від нашої розвідки, хоча вони головніші, а також від розвідок інших країн, країн-партнерів, які нас підтримують. Є військова допомога, є інформаційна допомога, технічна допомога і фінансова допомога. Так і є. Але перш за все ми повинні розраховувати, я вважаю, на себе, на нашу армію. Армія у нас потужна. Спеціальні навчання правоохоронців із гарантування правопорядку та безпеки у прикордонних районах відбулися на півночі Житомирської області. Участь у вишколі взяли підрозділи СБУ, Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Головна мета навчань – відпрацювати план спільних дій для ефективного захисту рубежу. Ми розглядаємо один із пунктів пропуску, де може бути порушення кордону в рамках там 500 до 2000 мігрантів. Цей гарнізон був задіяний якраз для стримання такої кількості людей. Йдуть прямі сутички саме на прикордонному посту. Ми обіграли саме цей сценарій. А також те, що група осіб може прорватися через кордон і їх необхідно буде розшукати пошуковими групами, висунути додаткові резерви для того, щоб їх замкнути на окремій території і після цього вже зробити заходи по їх затриманню і доставлення в пункти інфільтрації для подальшого вирішення питання з ними в законодавчому полі.
Збільшити присутність сил НАТО на східному фланзі закликав польський президент Анджей Дуда. Відповідну пропозицію він виклав генсеку альянсу Єнсу Столтенбергу. За словами Дуди, на сході також важливо посилити місії, зокрема провести військові навчання НАТО. На думку президента Польщі, так альянс продемонструє всім потенційним агресорам, що готовий захищати і країни, які входять до складу НАТО, і його союзників. Тим часом на польсько-білоруському кордоні триває силове протистояння. Напередодні близько 200 агресивно налаштованих мігрантів намагалися незаконно потрапити у Польщу. Такі випадки фіксують щодоби. Нелегали використовують проти прикордонників лазери, жбурляють каміння. А в одному з пунктів утримання на території Польщі взагалі влаштували бунт. Довелося втрутитися поліції. Із білоруського боку табір нелегалів відвідав Олександр Лукашенко. Пообіцяв зробити все, що схочуть мігранти. Своєрідний внесок у владнання мігрантської кризи зробив Ірак. Минулої ночі офіційний Багдад забрав із Білорусі понад 600 своїх громадян, переважно жінок, дітей та людей похилого віку. В МЗС Іраку повідомили, що продовжують працювати над тим, аби повернути якомога більше співвітчизників додому. Напередодні з Мінська вилетіли два рейси і ще стільки ж планують на сьогодні. Цього року до Білорусі прибуло загалом понад 11,5 тисяч мігрантів із наміром потрапити до країн Західної Європи. У Мінську затримали фрілансера Радіо Свобода, і з журналістом зник зв'язок. Андрія Кузнєчика силовики вивели з дому, а в оселі влаштували обшук. За словами дружини, затриманого четверо невідомих у цивільному забрали всю техніку, мобільний телефон і гроші. Пообіцяли, що відпустять журналіста за кілька днів. Зв'язку з затриманим немає досі. Як пише Радіо Свобода, за ґратами в Білорусі зараз перебувають 29 представників ЗМІ, ще десятки змушені були залишити країну. Нові санкції проти Росії обговорюють разом із партнерами Сполучені Штати. Видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на свої джерела повідомляє, що зараз американська адміністрація намагається дипломатичним шляхом відмовити кремлівського очільника від вторгнення в Україну. Цілком можливо, Джо Байден знову зустрінеться з Путіним. Водночас США розглядають чергові фінансові та економічні обмеження проти РФ. Ті можуть стосуватися банків та виробників енергії, а також суверенного боргу Федерації та оточення російського президента. Частина американських санкцій спрямована і проти Північного потоку-2. Сполучені Штати неодноразово і привселюдно заявляли, труба не так є транспортною спорудою, як політичною зброєю, аби шантажувати Європу, зокрема в питаннях військово-політичної поведінки РФ. Ну, а крім того, новий газогін вдарить і по економіці України. Ну, а скільки саме втратить наша держава? Збитки від запуску ПП-2 розрахували в Міжнародному валютному фонді. Дмитро Анопченко продовжить тему. Щоразу перед тим, як виділити будь-якій країні новий транш, Міжнародний валютний фонд проводить те, що тут називають перегляд програми співпраці. По суті, це докладний аналіз того, як працює економіка і якими є ризики. Зробили такі розрахунки і для України. Ось цей документ, 136 сторінок, на яких із цифрами і графіками дуже детально розписано, якою є ситуація з боргами, що відбувається із банками, якими є загрози для наповнення бюджету. І от серед ризиків експерти фонду якраз і бачать втрати через запуск другого Північного потоку. У Міжнародному валютному фонді підрахували, що протягом останніх 5 років Україна від транзиту російського газу щорічно отримувала в середньому 2,5 мільярди доларів. Для порівняння, у нас весь бюджет пенсійного фонду країни, якщо перерахувати, 19 мільярдів доларів. Тобто, отримавши ті кошти в бюджет, можна за них майже 2 місяці робити виплати всім українським пенсіонерам. І от МВФ прогнозує, що вже цього року плата за транзит буде на 40% меншою, ніж раніше. Далі гірше. Ось дивіться їхній прогноз. Після введення в експлуатацію Північного потоку-2 обсяг газу, що проходить територією України, може скоротитися ще більше. При цьому доходи України від транзиту прогнозують у середньому на рівні 1,2 мільярда доларів на рік. Ну і порівняємо. Прибуток ще донедавна був 2,5 мільярди. МВФ зараз каже про 1,2 мільярда, тобто втрати України від запуску російського газогону. І цю цифру офіційно називають уперше – понад 1 мільярд доларів на рік.
Фонд не дає порад, як компенсувати ті збитки. У всякому разі їх немає в цьому документі. Можливо, Україна і попросить провести якісь окремі консультації. Втім, очікувані втрати не просто відчутні, величезні. А за всіма оцінками, другий північний потік може запрацювати вже навесні. Саме стільки часу потрібно для його сертифікації. Неофіційно і експерти самого фонду, і американські чиновники, яких і про це запитав, радять, Україна вже зараз, не чекаючи втрат, на найвищому рівні має ставити перед країнами-союзниками і передусім перед Німеччиною питання компенсацій. Звісно, це не буде пряме фінансування, але західні інвестиції в енергетику, прихід в Україну європейських та американських компаній під гарантії західних урядів, збільшення програм допомоги – все це здатне, якщо і не перекрити, то хоча б пом'якшити ті збитки від запуску російської труби, про які заздалегідь попереджають зараз тут, у Міжнародному валютному фонді. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І далі у випуску трагедія. Аварійне місто. Чергова ДТП у Харкові знову сколихнула країну. 5 людей постраждали, 3, в тому числі 3-річна дитина, загинула. Що сталося, розкажуть мої колеги. Пів на 7 вечора. Кільцева дорога, перехрестя на виїзді з Харкова. На відео з камер спостереження видно, як на червоне світло ваговоз МАН, навантажений макухою, вилітає на перехрестя і врізається в «Шевроле», яке виїхало на своє зелене. Після зіткнення МАН відкидає на зустрічну смугу просто на фуру з продуктами. МАН перекидається, засипає макухою «Сузуки», падає на таксі і повністю зминає його. Очевидці навіть не одразу побачили, що під вантажівкою машина з людьми. Думали они между собой. Когда увидели уже там снизу еще одну машину, вообще шок был. І вибивали лобове, щоб достати водителя з фури. А автобус із людьми ледве встиг зупинитися перед вантажівкою, що мчала на червоний сигнал світлофора. Я їхала к бабушке в автобусі, і пасажир успів закричати водителю автобуса «Стой!», і ця фура пронеслась буквально в метрі від нас. Рятувальники спершу відкопали повністю засипаний макухою легковик «Сузуки». Його водій не постраждав. А от розчавлене таксі з-під причепу доставали декілька годин. Машину розчавило повністю, тобто шансів врятуватись у пасажирів та водія не було. За допомогою гідравлічних ножиць розрізали понівечену автівку по частинам і лише після цього доставали тіла загиблих. У таксі не вижив ніхто. Загинули 49-річний водій і пасажири, 49-річна бабуся із 3-річною онукою. 5 інших постраждалих із легкими травмами забрала швидка. Уже на місці поліція заявляє, водій МАНу грубо порушив правила дорожнього руху. Попередньо встановлено, що водій та автомобіль марки МАН рухався на червоний сигнал світлофора. Цей водій в теперішній час вже затримано в порядку статті 208. У водія МАНу лише поріз ліктя. Йому 41 рік, він житель Запоріжжя, не судимий, у ДТП раніше не потрапляв. Сьогодні вже є результат наркологічної експертизи. По цим зразкам проведено хімічний аналіз, який показав наявність канабіноїдів та опіатів у відібраних зразках. Тобто ми фактично констатуємо про те, що особа знаходилася у стані наркотичного сп'яніння в момент ДТП. За дорожню транспортну пригоду, скоєну в стані наркотичного сп'яніння, водію загрожує до 12 років позбавлення волі. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Жорсткі заходи після низки масштабних ДТП на українських дорогах запровадили, щоправда, не в Харкові, а в Києві. Тут вирішили боротися із нетверезими водіями та злісними порушниками швидкісного режиму. Зокрема, тепер несплата штрафу загрожує втратою авто. За тиждень роботи такої системи конфіскували вже понад 25 машин, констатує моя колега Тетяна Радченко. Водій цього автомобіля має 26 несплачених штрафів за перевищення швидкості. А це заборгованість майже на 26 тисяч гривень. Власник «Мерседеса» полюбляє проїхатися з вітерцем. На запитання, чому не сплачував штрафи, відповіді не дає. Та такі випадки в Києві не поодинокі. Рекордсменом-порушником за останній тиждень став «Рейндж Ровер». 147 неоплачених штрафів, а це борг на суму близько 130 тисяч гривень. Конфісковувати в Україні автомобілі почали нещодавно. Загалом система працює так. Державний виконавець оголошує авто в розшук, патрульна поліція його знаходить та зупиняє. І далі вже державний виконавець оформлює всі необхідні документи на евакуацію. Це одні і самі персонажі.
у яких є такий стиль життя. Вони люблять перевищувати швидкість і не люблять нести відповідальність по своїм зобов'язанням, а отже не сплачують штрафи. І таким чином ми просто активніше по такій категорії порушників почали застосовувати саме такий метод стягнення. Йдеться саме про систематичні порушення, наголошують у Мін'юсті. Якщо людина раз чи двічі перевищила швидкість із якихось причин, система не реагуватиме так жорстко. Якщо ж власник вилученого авто відмовиться виплачувати штраф, автомобіль виставлять на аукціон. Будь-який бажаючий зможе його придбати. І та частина суми, якою необхідно буде покрити всі борги, буде запущена на покриття цих заборгованостей. Інша частина суми, що залишиться, буде повернута власнику. Майже всі власники вилучених автівок на сьогодні вже оплатили свої борги. Наразі конфісковують машини на дорогах Києва і Харкова. А вже на наступному тижні це робитимуть і в Дніпрі та Одесі. Тетяна Рашенко, Павло Лисенко, Віталій Коваленко. Новини телеканал «Інтер». Ціни на газ колись стануть ринковими, але це не вдарить по кишенях українців, заявив президент Зеленський. За теплі батареї відповідальна не лише держава, зазначив глава держави і наголосив, що опалення генерується і державними, і приватними установами. Ви розумієте, що таке теплова генерація? Ви жумне чи? А ви знаєте, що теплова генерація государству принадлежить менше, ніж приватним структурам? Ви розумієте, що відповідальність за закупівлю вугілля лежить на приватних структурах, така ж, як і на государстві? Якщо ми, наприклад, з тою чи іншою країною плохо і неофіційно не можуть вам якийсь вугіль продати, значить приватна структура повинна підключитися, допомогти і закупити. Ну і, власне, про ціни, пенсії та інші економічні показники – далі в огляді Оксани Тупальської. У 2022 році в Україні перерахують у бік збільшення пенсії військовим. Відповідно до переіндексації учасникам бойових дій додадуть 483 гривні 50 копійок. Мінімальна пенсія за втрати годувальника буде не меншою, як 7800 гривень. Інвалідам війни першої групи виплачуватимуть 12,5 тисяч гривень, другої – 10 100 гривень, третьої – 6900 гривень. У Мінсоцполітики додають, що перерахують виплати і військовим пенсіонерам, які тимчасово поверталися до служби. Однак, якщо нова сума вийде меншою за ту, яка була до призову, виплату залишать незмінною. Пасажиропотік аеродромами України зріс майже вдвічі. За даними Державної авіаційної служби, від початку 2021 року аеропортами скористалися близько 14 мільйонів подорожувальників. Це на 78% більше, аніж за аналогічний період минулого року. Темпи пожвавлення перевищили і доковідні показники. Цього року послугами авіаперевізників скористалися на 20% більше пасажирів, ніж 2019-го. Коли карантинні обмеження ще не діяли. Роздрібна націнка на картоплю у супермаркетах України становить 85% від оптової ціни. Це висновок експертів продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Дослідники вивчали, яку суму набавляють у магазинах столиць різних країн. Наприклад, у головному місті Молдови Кишиневі ціну завищують на 78%, а у Тбілісі – це Грузія – на 43%, в Узбекистані – у Ташкенті – на 28%, а у таджицькому Душанбе – 17%. Високі ціни у маркетах України обурюють виробників картоплі, бо цієї осені гуртом її продають більше як на третину дешевше, ніж торік. Яблука українських виробників повезли до Конго. 4 контейнери, що вмістили 80 тонн, африканці замовили у садовій компанії із Дніпропетровської області. У теплій країні значний попит на яблука невеликого калібру. Такі фрукти там екзотика. І продають їх поштучно. Окрім Демократичної Республіки Конго, українські яблука охоче замовляють у Сомалі та Сенегалі. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». Майже 16 тисяч випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 608 пацієнтів померли, одужали майже 25 тисяч. Найбільше інфікувань у Києві, Запорізькій і Дніпропетровській областях. Добовий показник у столиці та цих регіонах – понад 1000.
У ВООЗ кликають невідкладне засідання через новий штам COVID-19. На нараді обговорять різновид коронавірусу, уперше виявлений у Південній Африці та Ботсвані. За попередньою інформацією, він поширюється швидше, ніж вважали раніше. А в південно-африканському регіоні Гаутенг 90% захворювань на COVID припадають саме на цей штам. Новий різновид має аж 32 нові мутації і має інший матеріал так званих шипів або спайків. Це тривожно, тому що всі чинні вакцини проти коронавірусу діють саме на спайковий білок, не дозволяючи вірусу прикріплюватися до клітинних мембран. Поки що новий штам іменують кодовою назвою, але очікується, що зрештою його назвуть наступною літерою грецького алфавіту – штам «Ню». Німеччина обмежила авіасполучення з Південною Африкою через нову мутацію коронавірусу. Влада країни пішла на такий крок, аби уникнути поширення цього штаму на території ФРН. Від суботи авіакомпаніям дозволять виконувати лише вивізні рейси для громадян Німеччини, які перебувають на території Південно-Африканської Республіки. У самій Німеччині пік четвертої хвилі ковіду. Переповнені лікарні відправляють пацієнтів у медичні заклади інших регіонів. За минулу добу інфікувалися 76 тисяч громадян. Завтра в Україні вкотре вшанують пам'ять жертв Голодомору. Утім, попри форму однини в офіційній назві пам'ятного дня, українці добре знають, протягом 20 століття Голодоморів в Україні було три і всі штучні. Спроби цілеспрямовано знищити український народ робили в 1921-23 роках, потім у 32-33 і після Другої світової у 46-47 роках. Моїм колегам вдалося розшукати жінку, яка пережила голод повоєнний. Добрий день. Добрий день. Надії Костянтинівні 87 років. Живе в селі Лупарове на Миколаївщині. Все життя пропрацювала сільською вчителькою. Коли в Україні вирував голод 46-47, їй було 12. Ну, їли ми раз у день. Ми так привикли, ми ніколи не просили, що хочемо їсти. Попри поважний вік, Надія Костянтинівна в подробицях пам'ятає роки голоду. Ну, всіх собак, всіх котів, все, що можна було з'їсти, все з'їдалося. А багатодітна родина Надії Костянтинівни вижила дякуючи корові. Молоко мати продавала чи обмінювала на щось їстівне. Із ринку дітям часто приносила макуху. То були найбільші ласощі. Якщо це була дробльона вона, отака макуха, то... Також мама візьмеш меню, дасть тобі, і ходиш і їстиш. Але найбільше хотілося хліба. Через неврожай пшениці пекли його з іншого зерна. Та й ходити по нього доводилося за 40 кілометрів. З вечора йдемо цілу ніч, на утро приходимо в город. Одну буганочку в руки. Були такі випадки, що люди в очереді вмирали. Що в ті роки готували і завдяки чому вдалося вижити? Надія Костянтинівна погодилася з нами приготувати страви того часу. Перше і головне – спечене частування з дерті, картоплі і трави. Я його розрізаю отак. Це називалося воно хлібом. От такий був хліб. А ще варили лемішку. Рецепт простий – положці, дерті, висівок і олії. У ті часи багато хто не міг навіть мріяти про таку розкіш. Те, що вийшло, назвати апетитним не можна, як, власне, і поживним. Тим не менш, саме така їжа давала змогу хоч якось підтримати організм та не опухнути з голоду. Повоєнні українські села були зруйновані та пограбовані окупантами, поля голі через посуху. І навіть у таких умовах керівництво СРСР не припиняло програму хлібозаготівель. Радянська влада у засобах масової інформації і у своїх друкованих власних виданнях говорила про те, що економіка переживає піднесення, і тому можна частину зерна, яке мало б направитись на допомогу голодним, відправлялося за кордон. Повоєнний голодомор 46-47 став останнім із трьох, які пережила Україна у 20 столітті. Він забрав життя мільйонів українців. Точної цифри дослідники і досі не назвали. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Ну і, власне, нагадаю, повоєнний голодомор 46-47 рік був останнім із трьох в Україні 20-го століття, а найстрашніший серед усіх трьох – це другий 32-33. Саме його 2006 року офіційно визнано геноцидом українського народу. Примітно, що автор цього терміну, юрист Рафаель Лемкін, називає голод в Україні класичним прикладом геноциду. На сьогодні геноцид в Україні визнали офіційно 16 країн світу, ще 8 засудили його як акт знищення українського населення та вшанували пам'ять його жертв.
В Україні офіційною, а отже науково доведеною, вважають цифру 3 мільйони 900 тисяч загиблих у 32-33 роках. Утім, точної кількості жертв трьох хвиль штучного голоду 20-го століття в Україні ми навряд чи дізнаємося. На вшанування пам'яті усіх жертв Голодомору завтра по всій країні відбудуться офіційні та громадські жалобні заходи. Також із 2003 року американський дослідник і друг України Джеймс Мейс започаткував традицію, яку відтоді зберігають українці. Рівно о 16-й годині ставлять на підвіконня запалену свічку. Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Він вийде в ефір рівно о 20:00. Я прощаюся з вами. На все добре.